У СБУ розповіли про хід розслідування резонансної ДТП, під час якої поліціянти збили на смерть 28-річного хлопця. Люди вимагають відео, яке міг зафіксувати відеореєстратор в автомобілі патрульних. Однак кадрів на ньому поки не знайшли. Трагедія сталася вночі 16 вересня на вулиці Руській. Автомобіль патрульної поліції, переслідуючи водія-порушника, на смерть збив 28-річного хлопця, котрий саме переходив дорогу. На відео, яке знімали свідки аварії, видно, що пішохода відкинуло на декілька метрів. Людина збивана пішохідному. Нині справу розслідує СБУ. За словами правоохоронців, першочергові слідчі дії на місці ДТП були проведені за участі прокурорів. На місці події був проведений огляд, вилучені сліди дорожньо-транспортної події, речові докази. З метою збереження транспортних засобів одразу був доставлений і поміщений на охоронену територію прокуратури області. Також допитано одразу учасників дорожньо-транспортної пригоди, тобто двох працівників поліції, які перебували в екіпажі. Правоохоронці розповідають, алкогольне чи наркотичне сп'яніння у працівників патрульної поліції не підтвердилося. Слідчі вже допитали 13 свідків, зокрема працівників поліції та очевидців, котрі були на місці події. Ще 6 людей допитають упродовж 2 днів. У справі призначено 6 експертиз. Які на даний час проводяться, але вони будуть проводитись певний час, тому що експерти, по-перше, завантаження і по іншим провадженням, по-друге, вони потребують дослідження. У СБУ кажуть, серед інших призначено експертизу самого автомобіля, на якому рухалися поліціянти. Що ж до відеореєстратора, то матеріалів, що могли б дати бодай якусь інформацію про ДТП, на ньому поки не знайшли. На жаль, там будь-яких відеозаписів відсутні. Тому було нами, в зв'язку з тим, що вступило в силу нове законодавство, на експертизу ухвалу дає виключно суд на будь-яку експертизу. Ми отримали таку ухвалу суду і відправляємо на незалежний відповідний інститут встановити істину, чи були там відповідні записи, чи вони пошкоджені, чи вони стерті, чи можливо їх взагалі відновити. Нагадаю, що сам відеореєстратор з автомобіля, який потрапив у ДТП, вилучили у працівниці патрульної поліції, котра прибула на місце аварії у складі іншого екіпажу. Відеореєстратор вона вилучила з транспортного засобу після аварії, оскільки, за її словами, почало скупчення громадян, людей на місці події, і вони намагалися там проникнути в автомобіль, в тому числі заволодіти цим відеореєстратором. Вона його залишила собі на збереження. Чи здійснювався відеозапис в автомобілі патрульних, який на смерть збив людину, та чи міг хтось пошкодити пристрій і, до прикладу, знищити відеоматеріали, має встановити спеціальна експертиза, яка, до слова, може тривати 2-3 місяці. Наразі у слідчих є відео, на якому зафіксовано рух патрульної автівки та його зупинка. А от самого моменту зіткнення з пішоходом та місця, де це сталося, на пішохідному переході чи перед ним, поки що немає. Не визначили також, з якою швидкістю рухалися поліціянти. Була мама тут, і сестра приїхали такі. Плакали люди, горе велике, дуже для мами. Краще немає, як муху вбили, все. У СБУ запевнили, результати усіх експертиз повідомлятимуть громадськості, а очевидців ДТП правоохоронці закликають давати свідчення. Людей, які мали якісь відомості про це, зверталися до управління Служби безпеки і надали якомога більше інформації для того, щоб ми встановили істину, відновили, як події розвивалися тої ночі. Наталя Гатеш, Марина Шварц, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь.